Генеральний план Тернополя, який міська рада затвердила ще в березні цього року, донині залишається об'єктом гарячих дискусій та претензій з боку громадськості. Активісти стверджують, що внісши зміни до основного містобудівного документа, місцеві владоможці зробили все для того, аби комерціалізувати кожен клаптик муніципальної землі, яка досі залишається вільною від забудови. Скажете, після бою розмахувати руками пізно? Можливо, коли йдеться про втрачене. Інша річ, якщо є шанс не допустити подібного. У даному випадку подальшого руйнування та знищення екологічної мережі міста. Прийняттям цих змін до генерального плану узаконені вилучення зелених зон по місту Тернополю. Зокрема, це зелена зона в парку Національного відродження, на якому, так би мовити, хотіли будувати екоготель. Це, зокрема, і так само земельні ділянки, що стосуються парку, старого парку. Це земельна ділянка, де розташовані зараз на сьогоднішній момент танки, чомусь її не вважають за зелену зону. Це земельні ділянки і в парку Топільче, і в парку Національного відродження. Зміни до генерального плану викликали неабиякий спротив громадськості, а все тому, що чиновники у будь-який спосіб намагаються утаємничити інформацію, що стосується містобудівної документації. Перший генеральний план на пострадянському часі міста Тернополя був прийнятий у 2010 році. І фактично, згідно цього генерального плану, було визначено зелені зони, були визначені межі парків, і ніби все було би добре, якби всі земельні ділянки видавалися у відповідності до цього генерального плану. Однак не так сталося, як гадалося, і, на жаль, змінилася влада в нас в Тернополі, і земельні ділянки почали виділятися всупереч генеральному плану. Цей генеральний план 2010 року, він не був оприлюднений, і взагалі з якогось дива на нього поклали гриф секретним. В 2013 році було прийнято план зонування. Фактично, план зонування, він не повинен суперечити генеральному плану. Но коли я порівняла план зонування, який був прийнятий у 2013 році, з генеральним планом, я побачила, що там є дуже багато відмінностей, власне, що стосується саме зелених зон. Зокрема, такі земельні ділянки, які мене, скажімо так, ну дуже болять, це і в парку Топільче, щодо біля картингової траси. Крім того, в парку Топільче почали видавати під садівництво на самому березі збруча земельні ділянки, так, хоча там не мали права видавати, то схема наступна. Виділяють земельні ділянки безоплатно, бо кожна особа має право на отримання декількох видів земельних ділянок безоплатно. Відповідно, виділяють земельну ділянку там під садівництво або під індивідуальне будівництво. Потім міняють цільове призначення, об'єднують ці земельні ділянки і, відповідно, на цьому місці виростає багатоповерхівка. Як стверджує правознавець, загроза поступового знищення нависла і над регіональним ландшафтним парком Загребелля. Для того, щоб в цьому парку можна було щось зробити, потрібно було обов'язково розробити такий документ, як устрій регіонального ландшафтного парку, де були б чітко зазначені зони. Зона господарська, в якій, скажімо так, дозволено, і то дозволено будувати там якісь приміщення для того, щоб обслуговувати цей парк, зокрема, там прибирати і так далі. Заповідна зона, ну, тобто це є певний перелік цих. На жаль, наша тернопільська влада не хотіла цього робити. Ми тепер розуміємо, чому. Тому що, звичайно, що якщо немає затвердженого такого плану розмежування регіонального ландшафтного парку, то можна кусочками ці земельні ділянки вигризати. Регіонально-ландшафтний парк Загребелля оголошено природоохоронною зоною ще 1994 року. Однак, як стверджують екологи, за останні понад 20 років Тернопільська міська рада так і не спромоглася розробити ні проект організації території парку, ні проект землеустрою встановлення його меж. І лише цього року, на вимогу обласного управління екології та громадськості, відповідну документацію врешті-решт замовили.
коли буде розроблена ця вся документація, на ділянки земельні, які є в складі парку, а їх загальна площа 630 гектарів, будуть укладені обмеження, обмеження визначені чинним природоохоронним законодавством, що не дасть змогу допустити несанкціоноване або незаконне використання земельних ділянок. І одночасно цим же проєктом організації території буде заплановано і запроєктовано перелік природоохоронних заходів, які треба у парку зробити на найближчі 5 років або на найближчі 10 років. До розробки проєктів долучилися фахівці кафедри геоекології Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. При підготовці проєкту організації ми зіткнулися з цілим рядом проблем, які фактично з'явилися і з'являються в нашому парку. Забудована навіть прибережна смуга в деяких ділянках, на деяких ділянках парку. Ось схема забудови дуже цікава. Територія належала підприємству, підприємство обанкротилось, територію викупили, приватизували і фактично в забороненому місці побудували, скажімо, житлові комплекси, ну, назвавши їх там такої рекреаційної спрямованості. З іншої сторони, навіть будівництво елінгів, скажімо, де могли би бути парковані різноманітні плавзасоби. Ну, а раз ми маємо став 300 гектарний, то зрозуміло, що такі плавзасоби на перспективу будуть збільшуватися. Вони теж будуються тільки з дозволу, спеціального дозволу, тому що знаходяться вони знову ж таки в прибережній зоні водного ставу. І фактично в цій зоні не повинно бути, знову ж таки, ніяких будівель. Зі слів науковця, основна проблема парку пов'язана з функціональним зонуванням. Є невеличкі ділянки, які фактично підпадають під зону стаціонарної рекреації. От вони з різних причин там появилися, скажімо, ну була якась там водонасосна станція, вона свій час не перестала функціонувати, десь 0,8 гектара. На сьогоднішній день територія викуплена, і ви вже чули, що оголошений тендер на будівництво, значить, вони називаються рекреаційно, там якісь оздоровчі комплекси. Цей рекреаційний комплекс може займати перший поверх будинку, і ще 9 поверхів це може бути просто житловий комплекс. Ну, якщо появляється 100-квартирний будинок в парку, то ви розумієте, яких площ він потребує додаткових для паркування автомобілів, для проїзду автомобілів і так далі. Звичайно, від цього буде страждати тільки парк. Таких ділянок у нас виявилося близько 10. В цьому парку. Близько 10 невеличких ділянок, які можуть або є небезпека бути забудованими. Для того, щоб не допустити неконтрольованої забудови, розробники радять обмежити в проєкті організації будівництво таких споруд. З 2013 чи 2014 року, я вже не пам'ятаю, в проєкті організації появилося таке простеньке речення, що ось ці спірні діляночки треба погодити із землекористувачами, землевласниками. Землевласниками є якісь організації, структури і так далі. І коли ми погоджуємо, чи це буде зона стаціонарної рекреації, чи господарська зона, звичайно, вони всі напишуть, що це буде господарська зона, бо воно їм розв'язує руки для різного роду використання цих територій. Якщо ж ми з ними не погоджуємо ці території, тоді ми зобов'язані писати, що це господарська зона. Таким чином, проєктанти цього проєкту вже, як кажуть, наперед запрограмовані на те, щоби в тому проєкті появилася ціла низка зон, господарських зон, які в перспективі можуть будь-як використовуватися і наносити, мені здається, шкоду. Хоча там прописано, що в господарській зоні теж мають бути об'єкти, які не наносять шкоду. А хто буде оцінювати, наскільки наносить він чи не наносить? Коли вже об'єкт запустять, на підготовчому рівні він може не наносити шкоду, так, на проєктному рівні. На рівні реалізації він може бути вже конкретним об'єктом, який шкодить усьому природі регіонального ландшафтного парку. З огляду на те, що відбувається сьогодні на території Загребелля, складається враження, що у міській раді взагалі не читають закону України про природно-заповідний фонд. Ще у липні місяці цього року управління екології подало міськладі офіційного листа, щоб призупинити таке будівництво, оскільки воно суперечить вимогам цього закону. В законі чітко прописано, що на території парку забороняється будівництво об'єктів,
які суперечать цілям і завданням парку. Якраз завдання парку не забудова житлова на тій території, а завдання парку – це що? Максимум рекреаційне будівництво дозволяється. Максимум. А основне – це збереження зелених насаджень. Для чого? Для відпочинку населення, для туристів, для відвідувачів, для того, щоб розвивати подальшому якусь рекреаційну інфраструктуру на його території. На жаль, ми цього не бачимо. Аби побільше набудувати житла, взяти за це гроші і заробити. А що буде потім, нас не цікавить. Чиновники вперто ігнорують громадську думку і продовжують діяти за принципом «собаки гавкають, а караван іде». Разом з колишнім працівником міського управління містобудування та архітектури Олегом Фостяком ми побували у різних куточках міста і пересвідчилися у цьому ще раз. Ми зараз знаходимося на одному із місць забудови в парку Топільще, територія якого розглядалася при затвердженні генерального плану міста Тернополя у 2010 році. При затвердженні генерального плану він розглядався на архітектурному містобудівній раді, розглядався на громадських слуханнях. І на жодному із цих розглядів забудови з цієї сторони не було. Це була все зелена зона, хоча намагалися тут провести і дороги кілька разів. Все одно подавалися зауваження, що ніяких дорогів, ніяких об'єктів в парку бути не може. Попри те, доводиться констатувати, що територію площею майже 1,3 гектара практично відтяли від парку і пустили під комерційну забудову. Забудова здійснюється згідно генплану, який з'явився набагато пізніше після затвердження без громадських слухань, якому була нанесена ця земельна ділянка. Розслідується в правоохоронних органах це питання, наскільки я знаю. Але от до сих пір правоохоронні органи, здається, вже два чи скільки років розглядають це питання і до сих пір нічого не визначили. Хоча факт будівництва бачать всі і зелену зону, скажімо, в дитині видно, що в зеленій зоні ведеться будівництво такого об'єкту. За такою схемою можуть будуватися всі парки наші забудовуватися і фактично вони і забудовуються. Робиться висновок, що тут не зелена зона, що тут можна будуватися. Пишуться висновки, подається на сесію, сесія приймає рішення, а фактично, виявляється, висновки є фальшивими. Фахівець переконаний, що зміни до генерального плану міста вносили з єдиною метою. Для узаконення таких забудов, тому що громадських слухань по них, я ж говорив, громадських слухань не було, архітектурна містобудівна рада такого не погоджувала, вона навіть пропозиції про будь-яке проведення дороги, як пропонувалося з Карпенка до Шашкевича і обійти на Шашкевича на Оболоня, це було відмовлено і був такий лист, ми писали в інститут, що ніякому разі такого не робити. Тернополяни не приховують обурення діями чиновників. Це взагалі беззаконня. Наскільки я пам'ятаю, який був великий гарний парк, ну тут ця лінія вже забрана взагалі. Пройде ще так 10 років, у нас від парку лишиться маленький скверик. Тому що тут будуються тенісні корти. Знову ж таки, обіцяють, що там буде щось безкоштовне, я більш ніж впевнений, що це буде все платно. Люди туди прості смертні, скажімо так. У нас є пару таких футбольних стадіонів, теж називається, що вони для людей побудовані, але без грошей ти туди не попадеш. Тобто це наша влада просто собі набиває кишеньки. Тим, що спродує наші парки, і куди я буду ходити через 10 років з дітьми гуляти? В їхні супермаркети. Людей непокоїть те, що забудовують не лише парки, а й кожен клаптик зеленої зони. Був гарний скверик біля 9-етажок, люди гуляли з дітьми і так далі. Спочатку вцепили таблічку, що теж торговий центр. Тепер таблічка, що нібито там буде знову ж таки скверик. Але на що ми тоді зруйнували той скверик, який ми мали, щоб побудувати просто, напевно, що меру чи кому там плитку нема куди продати. Скверик знаходився той по вулиці Живого, знаходився. Дерева поспилювали, асфальт закатали. Нащо ми далі закладаємо свої газони бруківкою? Щоб дихати бруківкою чи ми будемо дихати повітрям? Парки повинні бути, щоб люди мали де гуляти з дітьми. Я категорично проти, що парки забудовуються. Тернопіль славився своїми парками, було чисто, гарно, все було добре, а тепер навіть нема куди вийти. Тільки вирубують парки і будуються будинки. Думають не про те, чим ми маємо дихати, а
про гроші думають. Бачите, що робиться? І вона ставляє його, маєте, раз, два стоїть, а помалу тут почнуть будувати знову. Я негативно такою відношуся. Негативний напрямок – забудова зелених зон у парках. Не дозволяти такі будови в зелених зонах, не давати дозволу на будівництво і все. І отакі вони ставити тимчасові споруди. Як ви думаєте, вони самі поставили чи їм хтось дав добро? Першим давати добро і дозволу на таке будівництво треба питання виносити на розгляд громади. А тут вже нема парку. Я ще пам'ятаю, тут хащі, які були, як тут було, почали облагороджувати. Вон там вже бачу, засипали щебенем, вже для машин роблять парковку. Не можна забудовувати парк, бо тут гуляють, відпочивають, спортом займаються. Наш школі вчать все берегти, а дорослі люди то нищать. З парку Топільче ми вирушили на вулицю Пилипа Орлика. Саме тут знаходиться ділянка, яка в процесі внесення змін до генплану перетворилася на місце чергової забудови і стала об'єктом судових позовів. Ця ділянка має 1 гектар. От і половина неї зайнята, як ви бачите, церквою. Ззаді за мною видно, що там добрих пів гектара гуляє. В 2012 році були видані містобудівні умови і обмеження на те, щоб її забудувати фактично житловим будинком на церковній території. Тоді це закінчилось великим скандалом, і в зв'язку з цим ми витребовували дуже часто, щоб з'ясувати статус цієї земельної ділянки, витяги з діючого на той момент генплану. І ми стикнулися з дуже цікавою ситуацією. Ми отримали містобудівні умови і обмеження на цю забудову, містобудівні умови і обмеження на забудову, яка в цей час відбувалася, і це робив Щіпановським, буквально за декілька будинків від цього місця. В містобудівних умовах і обмеженнях передбачений витяг з генплану. От. Цей витяг генплану в даному випадку передбачає, тобто тут на цій ділянці, на тому витягу намальований контур будинку. Містобудівні умови і обмеження, які були видані на сусідній будові, видані вони буквально на місяць раніше. Вони вдали витяг з генплану, який абсолютно нічого спільного не мав з цим, який тут є. Там немає, по-перше, цього будинку, по-друге, сама ділянка, конфігурація зовсім інша. Ось так виглядає оце церква і ділянка навколо неї. Бачите, все решта зелена зона. Якщо ви подивитесь, наприклад, вже на ці містобудівні умови, то ділянка вже має іншу конфігурацію, і тут видно от будинок. Краще видно, ми тоді звернулися в суд і через суд попробували витребувати все-таки правильний генплан. І на запит суду ми отримали відповідь. Тут, бачите, знову чіткіше вже видно. Тобто, знову конфігурація ділянки зовсім інакша і намальований контур будинку. Практично ми думали, що це вже кінцевий варіант. Але на загал це все закінчилося тим, що з'явився третій варіант. І цей третій варіант, він полягає в тому, що ця ділянка вже не просто в неї вписаний контур будинку, а вона розділена на частини. Ось це те, що ми отримали в кінцевому варіанті. Тобто, бачите, вже цей будинок не просто вписаний в більшу ділянку, а ця ділянка розділена і ще й намальована різними кольорами. Тобто, це вже начебто житлова забудова. Це при тому, що в тих самих містобудівних умовах і обмеженнях є витяг з кадастру тут, як документ. І ця ділянка там позначена як громадська забудова, а саме для побудови церкви і супутніх з нею споруд. Як стверджують фахівці, діюче законодавство забороняє упродовж 5 років змінювати генеральний план. Ми маємо генплан прийнятий в 2010 році. Ми маємо витяги 12-го, 13-го, 14-го року, і вони різні. Тобто, виходить, що в межах тих 5 років жодних документів на зміни не то, що немає, їх не має бути за визначенням, тому що закон це дозволяє. І коли ми це передали в кримінальну справу по генплану, і я там навіть фігурував свідком, і мене навіть двічі викликали на допит. Але це все закінчилось тим так, є якась проблема, поклали, я навіть не знаю долі цієї кримінальної справи. Хоча, як на мене, проблема існує. Аби врятувати ще не забудовані зелені зони, активісти намагаються привернути до них увагу громадськості і закликають чиновників до здорового глузду. Тут поруч є сквер, так званий Козацький гай, де активісти встановили Матку Боску. Це була спроба Щіпановським забудови там невеликої зеленої зони. Вони ще, по-моєму, в 2008 році відстояли цю ділянку і добилися того, що є рішення сесії міської ради, що там зелена зона. І коли от проходили обговорення до останнього генплану, там чомусь з'явилася
не зелена зона, а житлова забудова. І уявіть собі ситуацію, якщо висить реальний генплан, до якого ми вносимо зміни, так? Це одна ситуація. А коли висить нереальний генплан, а генплан зі змінами, що там має бути забудова, і ми пропонуємо зміну, яка полягає в тому, що верніть, як було. І оце половина всіх випадків полягає в тому, що нам надали карту, в якій вже було застовблено Бог зна що, Бог зна ким, і всі зміни, які начебто зміни подавалися активістами, це були не зміни. Це були просто прохання, люди добрі, звідки це взялося і верніть, як було. Черговою гарячою точкою на зеленій карті Тернополя може стати сквер на Майдані Перемоги. Це чергова ділянка на Майдані Перемоги, яка теж планується, яка теж була в генеральному плані 2010 року зеленою зоною. Але в генеральному плані, який з'явився на сайті міської ради, вона вже була як територія реконструкції. Тут планується вже якась забудова. Тобто планується зрізати всі зелені насадження, починати будівництво. Ось, наприклад, в генеральному плані 10-го року це була зелена зона, повністю зеленої зони. А вже в генеральному плані, який з'явився на сайті міської ради, скажімо, де ніхто і ні громадських слухань не було, ні архітектурно-містобудівна рада не розглядала, уже з'являється зона реконструкції, яка планується повністю її забудувати. Аналогічна ситуація і на вулиці Текстильній. Чергова зелена зона, яка в генеральному плані 2010 року залишалась зеленою зоною. Причому ця зелена зона є спеціального призначення, вона призначена для шумозахисних таких дій, для житлової забудови. Це шумозахисна і пилозахисна, оскільки поряд знаходиться магістральна вулиця, яка надзвичайно нагружена. І для захисту можна використовувати тільки зелені смуги або спеціальні екрани. Уже в цьому генеральному плані, який з'явився на сайті міської ради, тут з'явилася взагалі-то житлова забудова. Хочуть вирізати частину цього захисної смуги, вирізати і забудувати. Фактично ширина цієї смуги майже трошки більше 30 метрів, будуватися тут немає де. І якщо виріжуть зелену зону, людям прийдеться, цей житловий будинок буде визнаний непридатним для проживання. До речі, про транспорт. Саме він, за інформацією фахівців, завдає найбільшої шкоди довкіллю. На сьогоднішній день щодо стану атмосферного повітря, сумарні викиди по місту складають 13,7 тисяч тонн. Багато це чи мало? Це в розрахунку на одного жителя Тернополя 63 кілограми. Проблема екологічна міста ускладнена практично на 100% діяльністю автотранспорту. І якщо ця проблема не буде вирішуватися в перспективі, то ми проблему, відповідно, забруднення атмосферного повітря і середовище, в якому ми проживаємо, комфортно, воно повинно бути для нас комфортне, ми цього не досягнемо. Місто повинно мати нормативне забезпечення зеленими насадженнями загального користування. Місто Тернопіль не досягає 100% нормативної забезпеченості. Нам потрібно вийти на 304 гектарів території. По факту місто має 184 гектари зелених насаджень загального користування. Це парки і сквери, облаштовані території. Так? Це 65% від нормативного показника. На дефіциті зелених насаджень наголошують і науковці. Станом попередньо на 2014 рік, останні обрахунки, які ми проводили, якщо в метрах квадратних, то приблизно на одного мешканця припадає від 12 до 15 метрів квадратних зелених насаджень. Це включаючи і газони, і чагарникову рослинність, і так далі. Деревних насаджень, звичайно, менше. Але проблема міста Тернополя в тому, що якщо, наприклад, норма для всього міста Тернополя виконана загалом, але ж в одному мікрорайоні чи в одній частині, де є парки, великі зони, це буде перевищення, а в іншій частині, де переважно нові забудови, взагалі зелених насаджень немає. Порівнювали ось кількість зелених насаджень на одного мешканця з попередніми роками? З попередніми роками порівнювали з 1994 року по 2014 рік. Тенденція спостерігається, якщо брати загалом кількість зелених насаджень, вона зростала, але зростала за рахунок того, що місто Тернопіль розширювалося в ширину, але в зв'язку з тим, що росла кількість населення, то відповідно на одного мешканця кількість зелених насаджень скорочувалася. Порівняно з 90-ми роками
приблизно в половину. Якщо в 94-му році було 34 квадратних метри на особу, то в 2014-му це близько 17-15 метрів. Незважаючи на сумну статистику та застереження екологів, у Тернополі продовжують тотально забудовувати зелені зони. До прикладу, бульвар Петлюри. І незважаючи на те, що в генеральному плані у всій містобудівній документації це рахується бульваром, ніхто не зупинив продажу цієї земельної ділянки під забудову. В містобудівній документації написано, що будь-яка забудова на зеленій зоні бульвару має проводитися тільки за громадських слухань. Жодних громадських слухань не було. Бачимо, земельна ділянка продана, будівництво проводиться, жодні норми не дотримуються. Причому тут ще не тільки забудовується земельна ділянка бульвара, а ще й прихопили собі земельну ділянку від прибудинкової цього житлового будинку. Мало того, комерційну споруду збудували на місці, яке свого часу освятили під встановлення пам'ятника Симону Петлюрі. Мешканців, знавши проблему, що влада хоче збудувати готель на бульварі Петлюри, звернулася і зробила таку ініціативну групу, звернулися до священників і освятили камінь на бульварі для того, щоб поставити пам'ятник до сторіччя Української революції, пам'ятник Симону Петлюрі. Однак при будівництві, при початку будівництва цей пам'ятник витягнули на задворки, сюди кинули збоку, і от уже пробують уже прикритися постаментиком. Що тут місце було освячене і до сторіччя Петлюри, то звичайно, що то не є добре. На знак протесту проти забудови зеленої зони мешканці бульвару Петлюри та прилеглих вулиць неодноразово перекривали дороги, пікетували міську раду, усілякими способами намагалися достукатися до представників влади. Проте їх відверто ігнорували. Влада настільки нас, проігнорувала, знов не було ні громадських слухань, нічого. І вони для того, щоб, вибачте, нам закрити рота, вони поставили під готельно-розважальним комплексом. Це не перед бібліотекою, не перед просвітницьким закладом, не перед школою навіть, бодай так, а перед готельно-розважальним комплексом. Ми розуміємо, що це таке готельно-розважальний комплекс. І вони поставили пам'ятник, споплюжили. Просто мені дивно, що так діє наша влада, яка підтримує націоналізм, яка, власне, от і при владі мер від свободи. Ми йому це неодноразово казали. Зараз сторіччя республіки, і можна, власне, звернути на це увагу. Ми вже на це навіть, знаєте, як би казати, на патріотизм наш всіх, який всі хваляться, але, власне, нас не чують. Оце глуха влада. Захисту своїх інтересів люди шукали і в органах правосуддя. Однак і це не допомогло. Зараз відкрите кримінальне провадження, яке, власне, теж проти забудови, іменно проти того, що дали дозвіл на аукціон для того, щоб продали цю ділянку. Бо ніде ж немає такого права, щоб продавати зелені ділянки, а тим більше бульвар. От і це провадження, як би сказати, воно так висить в повітрі. Нас не визнають потерпілими, а свідками для того, щоб ми, як би сказати, не відкривали, не закривали і не було цієї тяганини. Тобто воно висить або людям бракує слів, аби описати беззаконня, яке коїться у різних куточках міста, фактично на їхніх очах. Це аморально. Чи повернемо Тернополю статус найзеленішого та найкомфортнішого міста для життя, яким воно було колись, залежить насамперед від тих, хто стоїть біля керма влади. Зокрема, від депутатів, які приймають рішення, чи то на користь громади, чи то наперекір. Зміни до генерального плану – яскравий цьому приклад. Особисто я голосував проти. Фракція моя не підтримала зміни до генерального плану Тернополя, тому що я вважаю їх шкідливими. Тобто, можливо, депутати замало часу приділили вивченню, можливо, їх десь ввели в оману. Але своїм голосуванням вони, зробивши щось хороше для міста, зробили і багато нехорошого. Зокрема, ми зараз бачимо на прикладі парків і зелених зон. Зміни до генплану готувало управління архітектури. І воно мало би попрацювати, відповідність закону передбачити, взагалі якихось норм. Сталося так, що якраз попри парки ми почали втрачати в цьому генеральному плані багато зелених зон. Вони стали кольору забудівельного. Як яскравий приклад, ми можемо подивитися на парк Шевченка, де за межами парку опинилося 43 сотики, і вони зараз є вже не зеленою зоною. Тернопляни цього не знають, тому що ще не почалися ніякі будівельні рухи, але вони можуть початися.
Парк національного відродження з боку, де будується екоготель, всі знають локацію, власне, де будується готель, бо вже почалися рухи, але не знають, що поряд ще близько 0,6 попри дорогу зеленої зони вже відведені під когось і є незеленою зоною. Навіть якщо брати по вулиці Лепкого, є красивий затишний сквер на 30 з лишком сотих. Він також по містобудівній документації не є зеленою зоною. Наша земельна комісія напрацювала такі ділянки, то близько 10 ділянок, і ми пробували якимось окремим рішенням передбачити збереження тих зелених зон. Тобто ті ділянки, які відведені під комунальні підприємства, ми пропонували комунальним підприємствам відмовитись в користь міста, а місту змінити статус знову на зелені зони. Але чиста наша пропозиція загубилася, і вже півроку минуло, та руху ні по комунальних підприємствах, ні по сесії немає. Депутат запевнив, що земельна комісія докладе максимум зусиль, аби зберегти зелені зони, які планують забудувати. Водночас зауважив. Все залежить від доброї волі, по-перше, виконавчих органів влади і міського голови, по-друге, від доброї волі депутатів. Тому що я вже повторюся, близько гектара зелених зон віддані комунальним підприємствам. Але ці комунальні підприємства не почали їх освоювати, не уклали ніяких інвестиційних угод, не продали, не віддали в суборенду. Тобто їм достатньо просто відмовитись від цієї землі, а міській раді прийняти рішення називати ту землю якимось сквером. Можна називати іменами героїв, можна називати іменами якихось історичних постатей. Тобто треба просто прийняти вольове рішення і захистити зелені зони формально. Тому що казати, що всі ми любимо Тернопіль, а нічого для цього не робити, то і погано.